Російські окупанти тероризують Дніпропетровщину, ніяк не можуть прийняти свою поразку. Після успіху українських військових на Харківському напрямку ворог активізувався з обстрілами. Наші воїни неба збивають майже всі ракети. Однак у ніч із суботи на неділю одна таки поцілила в середмістя Дніпра. Такий подарунок окупанти зробили до Дня міста. Детальніше про ситуацію станом на зараз у наступному сюжеті. Якщо б тут хтось ночував, то, скоріше всього, він би умер. Ну, посмотрите, стекла прям вылетели, стекла из окна и прямо кровать. 39-річний Микита дивом уцілів. Його будинок якраз навпроти місця прильоту російського «Іскандеру». Тут має дві квартири. Цієї ночі спав у тій, вікна якої виходять у двір. Це його і врятувало. Я проснувся від взриву. Звісно. У мене там вилетіли теж вікна, але там не так. Там балконна дверь така небольша. Вот, она улетела, и там больше повезло. И сторона в ту сторону. Здесь вот прямо от взрыва, как раз окна на взрыв, грубо говоря. Видим эпицентр взрыва. Це середмістя Дніпра. 11 вересня вночі, десь о 2-й, тут був ворожий приліт. Він зруйнував десятки будинків і ледь не забрав життя літнього чоловіка. Він зараз у вкрай тяжкому стані, кажуть медики. У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях. Множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу і після оперативного втручання госпіталізований до реанімаційного відділення. Це була тривала операція, декілька годин, дві бригади хірургів працювали, бригада анестезіологів. Стан пацієнта, на жаль, дуже важкий. Катерина тієї ночі спала у віддаленій частині квартири. Жінка приїхала до Дніпра зі Слов'янська, і зйомна квартира якраз біля місця прильоту. Ховалася, бігла від війни, настигла мене вона тут, був сильний удар, посипалось все. Я думала, і дах поїде кудись, і впаде на мене. Ну, просто жахіття було, дуже страшно. Нічний ракетний удар пошкодив майже пів сотні житлових будинків. Ураження, кажуть комунальники, типові – деформована покрівля та вибиті вікна. Однак, якщо раніше шибки вилітали лише старі, дерев'яні, то цього разу не витримали й металопластикові. Мы не только обследуем, мы сразу проводим замеры, значит, потому что у каждого окна разные, дома тоже разные. Здесь и старая постройка, еще дореволюционная, плюс новые дома. Поэтому делаем сразу замеры, заказываем на фирму и после этого будем, как только изготовят эти окна, будем устанавливать эти окна жителям. Наразі комунальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. Затягують вікна плівкою, а також перевіряють дахи та димові вентиляційні канали. Однак це лише наслідки одного недільного прильоту. Днем раніше ще одна ракета влучила в об'єкти промислової інфраструктури. Дуже радий, що ніхто не постраждав, що всі цілі здорові. То єдина емоція. Друга емоція, на жаль, скільки років ми будували усією родиною це підприємство. І що воно нелюді оти зробили, ви бачите. Тому це друга емоція. А третя емоція, що ми руки опускати не будемо, і треба будувати, треба жити, ну а що робити? Ще попереду багато років, так що я думаю, що все буде добре. Ворожа залізяка понівечила цехи, склади та обладнання. Однак люди цілі. Юрій каже, опускати руки не збирається. Вже думає над тим, як відновити підприємство. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».